Ці коробки – це наша спроба більше не залежати від відключень світла, але після покупки з'явилось більше запитань, ніж відповідей. Тому сьогодні без прикрас розкажемо, чи воно реально працює, що тягне і чи варте своїх грошей. І цей канал про будівництво нашого будинку будуємо самі з нуля. Так, купили. Що ми, сонце, купили? Як воно називається? Інвертор, ні? Ми купили елементи домашньої сонячної станції. Одним словом, Вася поступово все скупляє, бо зараз ми не потягнемо. СЕС називається скороче. Не знаю, що це означає. Сонячна електростанція. Ясно. Заходимо. Тітулька доривається до... Тетка на Машку нападала тільки що. Ти що? Мені здається, зараз більш важливіше. А тепер наоборот. А ви взагалі ситуацію не розумієте? Всі четверо. Так, у нас тут бойня. Хто кого? Ще щось приїхало. Що це таке? Інвертор. А, це вже Гібридний. інвертор. Це батарея. Ай, ну коротше, я поняла. Я нічого не поняла. Поняла, що я нічого не поняла. Так, батарея і інвертор. Цікаво, де я? Solar Hybrid Inverter. Бачиш, тут дав це кольцо. Тут я тільки раз пропустив. Обмотку не зробив, бо дуже грубі кабеля, я не знаю. Воно не Так. можна роботку зробити. Так, я виключу. Перевіряємо нашу електромережу. У нас отаке от Зараз. робиться. От 170, Вже зараз. починає падати, ні? 300 було тільки що. Ладно, тут 180. Якась, коротше, містика. О, дивись, Техніка дивись, погорить. 290. На самого ранку щось сталося, всіх вибило світло, всіх. Просто стрибок. Щось Відбувся. непонятне взагалі відбувається. Диви, 300. Де? Я не хочу навіть включати таке. Ну так. Хат.
Містика. Щось не можу поняти взагалі, що відбувається. У нас сьогодні 2 міста сидять без світла. Що сталося? Так, ми зараз від цієї штуки працюємо. У нас підключено все до цієї штуки. У мене комп'ютер від цієї штуки, диви. холодильник. Диви, як рівне на інвертор підключаю зараз. Диви, рівно 230. Угу. І ні туди, і ні сюди. Угу. Бач? Угу. Ні шелох. Угу. Через інвертор. Ну. Так що... Навіть батарею не хочу заряджати. Куди воно таке? Ні, давай нехай трошечки цей стабілізується тоді. Тут Вася зараз монтує ту штуку, підключає. Тут у нас буде стояти ця дея. Ось це він доробляє. І так, розпаковку ми зняли, вже встановили інвертор плюс батарею. І зараз декілька запитань задам Васі. Він не знає, про що я буду в нього запитуватись. Зробила аналіз, про що найбільше запитують люди, що їх цікавить. І зараз хочу задати всі запитання Васі. Нехай чесно відповість, що він про це все думає. І чи насправді це вартує своїх грошей, чи не пошкодував він про покупку. А також випитає, що він планує робити і які плани на майбутнє з тим всім. Так що, погнали? Вася сьогодні собі один шашличок робить. У нас сьогодні гості на вечір будуть, але один кусочок собі зараз зробить. Так, шашличок ми вже поїли. Зараз приготувала Вася деякі запитання, виписала я це все собі в зошит, буду зараз тобі зачитувати, ти будеш чесно відповідати. Добре? Клянуся. Добре. І так, перше запитання. Скільки коштує інвертор? Інвертор коштує 40 тисяч. Всьо? І батарея 40 тисяч. Це фірма Дея, батарея Дея і інвертор 6 кіловатний 40 тисяч, 6 кіловат. Саме дею. Я не знаю, просто я багато слухав відгуків і дуже позитивних відгуків багато про Дея, що там ціна, якість просто відповідає. Є дешевші, але дешевші це спорне завжди питання, а про Дея більш стабільні відповіді, ціна, якість. Довго вибирали чи одразу знали, що брати? Я вже давно, в мене в планах було, мріяв. Фірма Дея в мене вже давно, вже рік, більше року світилася. А коли вже прийшло рішення брати, то я просто утвердився. Я ще передивився пару роликів і утвердився, що Дея. Де купували і чи можна було дешевше взяти? Думаю, дешевше можна взяти, але я не купляв. Мені Монобанк виставив таку пропозицію, виплата 12 платежів. Магазинчик був, я туди заходив і там місяць наблюдав. Одним словом, дею ти взяв на виплату? Так, Якби під ти 12 не платежів. купив. Так. Мгм. Там виходить 3 з копійками, 3-400 я в місяць плачу. За інвертор Угу. і 3-400 за батарею, але ми з малим поділилися з сином. Син буде платити за батарею, а я за інвертор. Одним словом, це був вихід з безвихідної ситуації. Дуже Так. терміново треба було нам цю батарею, ми не мали коштів на це. Словом, воно тобі само виплило і ти вирішив брати, так? Так, наступне питання. Скільки загалом планується витратити на всю систему з панелями коштів? Мається на увазі. Ти підраховував вже? Прикидував, там треба 12 панелів. 11-12. Я ще оприділяюся точно, щоб не було проблем. 11. І в середньому батарея $100. От і рахуйте, ще $1000 треба на батареї. Якщо самому монтувати, то і проводка там, ну, хай $100, то ще десь $1200 буде з сонячними панелями. Тобто загалом яка сума виходить? 3 тисячі доларів. Доларів. Це при умові, що сам робиш, розбираєшся більш-менш. Там не треба сильно розбиратися, там просто треба мати голову, YouTube і все. І все популярно пояснюється, мати мінімальне поняття і руки з правильного місця, і все самому робиться. Одним словом, все разом з кабелями, з автоматами, бо там треба автомати там трьохпозиційні. Можна і без них, але краще з ними. І десь 3,5 тисячі вкладається. Наступне запитання. За скільки років це окупиться, на твою думку?
Я не знаю, чи воно окупиться. Я не вірю, що воно окупиться. І діло даже не викупиться. Я не купляв Скажи, не для чого вигоди. ти брав? Так. Я купляв, щоб бути незалежним і все. Щоб мінімум бути залежним від тих виключань, від їхніх маніпуляцій. Я маю в виду маніпуляцій влади і тих, хто володіє тими енергосітками. Бути незалежним, бути свободу. Бо ми такі свободолюбиві люди. Ми не любимо, коли нам щось вказують, коли щось Це не про вигоду. Про вигоду це не про вигоду. я не знаю. Про вигоду. Зелений тариф, там не зелений тариф. Батарея, поки воно окупиться, батарея на срок годності закінчується і срок придатності. І я не знаю, чи воно окупиться. А якщо може і згоріти, і тоді про яку вигоду? Це не про вигоду, це про незалежність. незалежність. Так. Що взагалі робить інвертор і для чого він потрібен? Інвертор, такий як наш, це гібридний інвертор. Це така розумна штучка, то, що підключено до нього, ти навіть не замітиш, що світло пропало. Не відчуваєш, так? Не відчуєш, так. Акумулятор бере на себе цю всю нагрузку, яка була від мережі. І коли включається мережа, воно теж автоматично все робить, воно включається назад. І є сонце, воно так само автоматично бере від сонця енергію. І ти навіть не платиш ні за зарядку, ні від мережі, а просто користуєшся сонцем. Отака от розумна коробочка. У нас ще панелей немає, ми ще їх не купили. Але наступне питання буде таке: без батарей і панелей він зараз що здає? Без сонячних панелей жере енергію. Тому що коли пропаде світло, я його можу відключити, можна тільки включати тоді, коли пропаде світло. Але так як в нас Андрій і Свята працюють на комп'ютерах, і коли пропадає світло, це небезпечно, бо і роботи пропадають, і комп'ютери ламаються. Тому в нас він завжди включений в мережу. На ньому пише, що він в холостому вигляді тягне 25 Вт, але я чув по відгуках, що рахують, і він 50 Вт в годину тягне. Це така ціна удобства. Ціна незалежності. А можна просто його тримати, і коли вже світло виключають, або є графіки, тоді його включати. Ми вибрали, він одним словом у нас працює постійно. Наступне запитання: коли плануєте докупити панель? Сонячні панелі вже планую на цьому місяці. Тому що Серйозно? коли сонце світить, мене жаба давить, все є для цього, а я не користуюся, бо це воно хай чуть-чуть, але воно буде вже вигідно, вже буде капати в мою сторону. Сонце є, і воно користується сонцем. Сьогодні таке палюче сонце, якраз так аж хочеться сюди його. Батарею заряджати і світло воно забезпечить точно. Світло, це все воно забезпечить, комп'ютери, там стиральні машинки, вже посудомойки. Це вже знак питання. Це поки що не знаю. Як буду користуватися, я скажу. А де ми плануємо ставити ці батареї? Я планував тут на цій достройці, але там є нюанси такі, якщо тінь падає на одну хоч секцію, то втрачає потужність все, ціла лінія. І тому я поставлю в себе на даху, тут немає ніяких тіней. В мене є плани, якщо хтось розуміється, поставити тут на південь ціла сторона. В інверторі є два входи для батарей. І я вставлю 11 батарей на південь, а в майбутньому я ще хочу вставити на схід і на захід, другу цю використати, для цього, щоб максимально знімати сонце. Але це в планах. Поки що на південь оце почати, щоб щось хоч досліджувати. Ще питання: скільки панелей потрібно для нашого будинку? Для інвертора 6 кВт. Я казав, 11 штук. 11 або 12, це я ще вираховую. Чи можна самому встановити, чи потрібен майстер? Якщо є більш-менш якесь розуміння і руки ростуть з правильного місця, самому можна розібратися. Що буде працювати від інвертора, все чи тільки частина? У нас будинок трьохфазний, і я на одну фазу пущу інвертор, все світло, комп'ютери і такі необхідні речі, як холодильник, як вода, опалення, інтернет, опалення, це насоси, бо в нас твердопаливний котел. Це включу на цю фазу, а остальні такі нагрузки, як такі потужні, то буде від мережі, я їх не буду переключати. Поки що так рішив. А що найважливіше для тебе закрити? Які потреби? Холодильник, котел, світло, що найперше треба? Опалення по-любому, вода, інтернет. Холодильники мені не важно, воно як виключалося на пару годин, він не встигає розморажуватись, але в цілях, щоб не ламався. Щоб не ламалися, так. Щоб не ламався, то
Бо наш холодильник на кухні почав гудіти через це. Ти замітив? Холодильники попідключають. Такий гул появився після цих всіх переключань, відключань. Сонце, скажи, що таке? Ти радий, що вже поставив ці не панелі, а цей інвертор? Чи є якісь сумніви в тебе? Тебе не закрали сумніви після того, як ти Ні, купив? взагалі не жалію. Ніяких сумнівів. Ясно. Все правильно, так? Так. Що зробив би інакше, якби починав з нуля? Ще би щось передумав собі? Ну, якщо є можливості, то сильніший інвертор би взяв. А ти, до речі, маєш змогу його доставити там, так? Так. І чому я ще цей інвертор вибрав? Це 6 кіловатний, він хороший тим, що якщо мені буде мало потужності, я доставляю другий 6 кіловатний, і вони працюють в парі. Вони можуть працювати на одна і буде вже 12 кВт, навіть більше. Тому ще був вибір з ідея. Тому що це можна доставляти їх. Не хочу видумати, ну там певна кількість, до 8 вроді штук чи що можна доставляти. Так що це дуже круто. Бо ти всі питання. Все дуже швидко відбувся. Я думав, там будеш зараз. А ще скажи, як тобі за містом жити? Тяжко чи легко? Та круто, взагалі це в місті це не життя. В місті є своя фішка. Є, бо ми все-таки люди з міста, я люблю місто. Так, є своя фішка, але будинок тримати за містом. До речі, в нас зараз всі стараються, особливо після того банана фікуса, всі стараються купляти якісь ділянки, хоча б кусочок земельної ділянки, так? Хоча б Хоч якусь якусь дачку, щоб там... просто вибратись на природу, десь там, ну, навіть якось, знаєш, навіть якось, ну, спокійніше, так скажи. От просто, я не знаю, як бути, як приземляєшся і заземляєшся, розумієш? Якусь землю треба мати зараз такий час, люди, що щось треба думати і про воду, і про світло, і про землю. Бо в такі часи живемо дивні, дуже дивні. Так що ось так. Про сонце. Я теж кажу, що є свої плюси життя за містом і є свої, звичайно, мінуси. Але в основному ми усвідомлено підійшли до цього питання, правда? Ну, які мінуса? Ну, добиратися до міста, якщо в тебе робота там, це складно. Ну, я не знаю, якщо ти живеш у Львові, то тобі, щоб добратися до роботи, не знаю, за 15 хвилин, якщо ти добираєшся, це дуже круто. Так. А тут за 15 хвилин я в місті. Так. То, Ну, нам 14 кілометрів до міста. та, траса завжди свобідна, ніяких Тако пробок. рівно, тільки розганяйся. Та, І ні поворотів там особливих немає, такого, просто прямо, да? Весь час прямо. ну. Так що нам зручно. Ось. А та й ми зараз щось. Я не І знаю, якщо купити ще електричку собі, Ага, до речі, ми ще хочемо електричку взяти. біди не знаєш собі. Від сонця зарядив собі і поїхав, і приїхав, рахуй, безкоштовно. В місті це вже проблемно. Там вже я чув, коли від розетки заряджати вже не дозволяють, сваряться, чув, якісь проблеми виникають. Все-таки собі за містом, все, що хочеш, то собі робиш. Так. Поки що це не контролюється, це поки що. Хоча хто тобі може щось контролювати? Що ти там собі на ділянці робиш? Вони Ну, якщо так по можуть, правді взяти, скажи, яке кому діло? Коротше, я дуже злюся на ці речі, мене це дуже дратує. Одним словом, зараз люди стараються якось мати якусь земельну ділянку, якийсь кусочок, хоча б клаптик землі купити, щоб бути незалежним. І думають про воду, про світло, про виростити своїми руками урожай. Ну, бо такі часи маємо зараз люди. Так що таке сонце, да? Скажи, в нас весь час це якби так, спонукало теж купити ділянку через це. Так, максимум свободи. До цього людина завжди стремиться. Це є цінно, що Так. тобі ніхто не вказував, що там тобі де робити. Бо те, що ми бачимо зараз, тенденція в світі жахлива просто. І хто розуміє, той розуміє. Хто не розуміє, то той в темі. той- А хто не знає, то той, і слава Богу. І той щаслива людина. крепше спати буде. Так. щасливі люди. Хто наблюдає, хто розуміється в геополітиці і так далі, то той все собі знає. що Ой, тому відбувається. тяжко. Але це важко. Так що давайте будемо про добро говорити, про котиків, про квіточки. Так. Бо ми тільки з Васею це говоримо наодинці, а так на камеру ми стараємося давати якийсь позитив. Стараємось, щоб Перемагати люди... добро злом. Це якраз і є позитив. Негатив лишати за плечами, позитив лишати в собі, в житті і нести іншим позитив. Так. Отак, Хоча б чуть-чуть, хоча б когось мінімальних, зробити щасливим. там, де ти маєш можливість, там, де ти маєш спроможність, там і робити. Де ти знаходишся, то там Так. і роби.
Так. От на всякому місці, будучи. Знаходишся в сім'ї, не неси в сім'ю негатив з роботи, з політики. Так. Знаходишся на роботі, так само клієнтам, от в мене, клієнтам давати надію якусь, Так. не грузити всякими цими. Хоч деколи так хочеться. А потім приходить додому, і ми з ним посплятничаємо, про щось поговоримо, Так. обізвемо всіх на світі. І нам легше від того. Да. Ми з ним банда в тому плані. А потім такі і ми вже такі милі. Пар спустили. Пар спустили на Я не кажу, що тато пар спускав. Це вже наше. Да. Одним словом. Так що якось мусимо це все прожити, протягнути і дай Бог, буде все добре, люди. Так що ми поняли одне, треба берегти свої сім'ї, берегти одне одного, любові побільше в кожному дні, в кожному дні побільше, як сказати, дивитися, кому потрібна допомога, да? Щоб протягнути, тому що зараз люди в плачевному стані просто і запуталися, та навіть, чесно скажу, навіть не бачать просвіту, якщо так взяти. Да? Нас не раз теж накриває якась така депресія. Скажи, особливо після новин всяких таких, то взагалі, чесно, жити не хочеться. Кажу, як є. Кажу правду. Але приходить ранок, ти І- збираєш себе в кулак і пішов І далі. стаєш далі. Так. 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 І відео я теж би вже, можливо, і закинула давним-давно. Що і Вася деколи мені казав, на що тобі цей канал? На що тобі це відео? Пам'ятаєш, ти мені казав колись? Коли сказав? Коли казав? Казав. Я кажу, не те, що мені потрібен канал там для монетизації чи ще щось. Звичайно, я заробляю на Ютубі, ну це не є заробіток такий в такому виді, як ви думаєте собі, це копійки, чесно кажучи. Але для мене це є творчість. Це є творчість Пам'ять. і пам'ять. Так. Для мене дуже важливо, як ми побудували будинок. Це є наш такий архів сімейний. Та, деколи дивишся і ти згадуєш. Я в шокі Ну, просто деколи. Згадуєш, бо позабувалося вже все. Так. Згадуєш, як це все проходилось. Я знаю, що це може бути цінно людям, які теж планують будуватися і бояться оцей пройти шлях. Бо коли я колись бачила, коли хтось так проходить цей шлях, мені давало це якусь Так. надію і сміливість. Так само каже, сонце, а ми ж взагалі ремонтом ми займаємося. Ми не будівельники, ми ремонтом займаємося. І кажуть, ми ж, дружок прийшов. Іди сюди, парень, іди сюди, де ти був? Гуляка мала. Одним словом. І коли ми дивилися других людей, і це якось так, ми ставали сміливіші, скажи, що, а що ми не зможемо, чи що? Зможемо. А як в наш час можна зараз збудувати будинок, чи якусь там тільки кусочками? Ми ж, в принципі, як у нас, до речі, цей будинок вийшов? Тільки кусочками. Ми Без з цього грошей слона взагалі. ми їли кусочками. От у нас був величезний слон, ми його дробили на куски, і ось так ми його їли. Що не так це було? Згадай. Поїхали в Німеччину, купили ділянку. Так було? Так було. Потім поїхали, ми в Італії, по-моєму, да, потім були, чи де там ми заробили цей на фундамент, чи це не в Італії, де ми? На світло, на фундамент. На світло, на фундамент, десь чи в Німеччині, чи в Італії, може, навіть не згадаю. Так само ми кусочками складали цей будинок. Потім одна палета. Мама помагала. Так, потім мама допомогла нам трошки, підкинула з Італії. Потім ще щось. І то Васі пішли об'єкти якось, і ми тако кусочками складали цей будинок. Це не було так, щоб ми ми мали гроші на будинок. Ні. Це дуже поступово все було. І це дуже важко було. Це дуже важко. Ви навіть не знаєте, наскільки нам було важко. Скажи, сонце. Угу. Вася ніколи про це не говорить, але це дуже важливо. Це дуже важко і, чесно, хто став на цей шлях, він нас розуміє. Бо одне діло ще вигнати коробку, це є 20%. Так. Колись мені казалось, вже більше половина. Так. Це 20% десь. А друге діло взяти і довести все до ума. А в нас ще й не доведено все до ума. Там Ми де? тільки, Ще в нас ще й купи, ще роботи, фасад, ще на дворі взагалі ще ніхто навіть кінь не валявся. А на дворі в мене взагалі тут планів. Не то, що в мене недорогі плани, скажи, сонце. Угу. Я дешеві. Просто я якось так підходжу, я проекти так роблю. Бо ні, це в майбутньому покажу. Я не хочу видавати зараз. От. Я дуже продумую, щоб нам по бюджету було дуже дешево і щоб це було доступно, і щоб, можливо, хтось подивиться і ще в когось якась ідея появиться.
Так що ось так. До чого це ми вели, сонце? Я забула. Того, що класно жити за містом. Ну от. Так що все, я думаю, що ми вже виговорились, ні, сонце? Угу. Ми рідко робимо такі розмовні відео, бо то часу час немає. Взагалі би не робили, якби свята не настає. Ну, ви знаєш, розпаковку, де її показали, а потім для чого то все, і то як це не показати, знаєш, то вже мусила тебе всадити тут і задати тобі запитання. Добре. Так що так. Ще по ходу, як я буду робити в панелі, то ще щось розкажемо. Та ще щось там. І вже практику розкажемо, як воно. Поки що, поки світло вибивається, в нас не пропадає. Це слава Богу. Угу. Давай ще швидко за твердопаливний котел. Був коментар про твердопаливний котел. Як ми перезимували зиму? Чудово. Взагалі просто вогонь. Задоволені. Чесно, ми ходили просто в шортиках. Скажи, Так, футболка і цілу шортики. зиму ходили в шортах. Босі. Це Це є кайф. 200 квадратів. Це не квартира якась, як в нас була скільки? 34. 34 квадратних метри на була квартира. І ми однокімнатна. платили більше, чим виходить тут опалення. Так. Тут опалення, я дрова замовляю, є можливість замовити порубані готові. То фіра тут коштувала прошлий рік 2,5. А просто порізана це 3 тисячі, це вже цей рік подорожала прицеп. Не знаю, як далі буде. І цього хватало на місяць. Погода люба, неважно, мінус 20, плюс 5. Абсолютно неважливо. Неважливо. Та зима була дуже сувора. Так. І наш котел показав себе реально, люди. Не шуткую. Реально ось так показав себе. Зранку я стаю, розпалюю котел, поки він там розгорається, горить, потім я їду ще на роботу, ще разок підкидую. І все, і цього вистачає на сутки. Це є гаряча вода. У мене дівчата приймають ванни через день. Кожен день. Майже кожен день. Не душ, а ванни. Да. Да. Ну ми вже зараз трошки і це все, не зловживаємо вже так. Це все, Так. це все цього достатньо, що раз в сутки. А літом для теплої води достатньо раз в тиждень. Я пропалюю бочку, 2 тонни в мене 2 куба бочка. І вистачає на тиждень теплої води. Ну, якщо буде з панелі, я думаю, що залишок, тому що в обід, наприклад, сонця багато і його куди дівати. Батареї заряджені, і я так вже чув, що в обід нема куди дівати. То я, може, якийсь стенд приварганю там і буде, навіть палити не буду, буде скидуватись лишня напруга в бочку, тепло. Тобі напряжно котел палити? Поки що мені в кайф. Я собі Поки що. Поки що. А поживемо, побачимо. Так. Ну це не для всіх. Я не кажу, що це твердопал. але- Якщо є газ То в хаті, тільки газ, звісно. то газовий котел він не конкуренція. Тому що ти за якихось 40 тисяч ти маєш всю Так. систему. Просто підключив і користуєшся. У нас Тут, такої можливості немає просто. Твердопаливний ти за 1000 нічого не зробиш. Тому що сам котел коштує більше, бочка коштує 1000, обв'язки розширительні. А в газовому котлі це вже все є. Там є насос, там є трьохходові, там вже все є. Включив і забув. Ти не підходиш, цілий рік не підходиш цілу зиму не підходиш до цього котла. Він собі включився, виключився, наставив температуру і все. Угу. Так, тут бо є твердопаливний- жирний плюс такий. Це треба Але розпалити, твердопаливне треба сонце, це є почистити. дрова, це є трошки теж незалежність якась. Скажи? Ну, типу, якщо що треба, то в ліс пробрався. Гарно мати все. Так, Гарно мати я все. теж так кажу. Так. Так що, ось так. Ну, в принципі, все відпили, ні? Так? Все. Все, сонце, дякую. Йдемо. У нас сьогодні гості будуть просто, ми мусимо зараз. Мусимо віддихнути перед гостями. Сьогодні неділя. Все, па-па.